мішки з морквою, цибулею та буряком, вода та хліб. Такі дарунки від щирого серця відправляють волонтери та подоляни захисникам нашої держави на схід. Побалувати бійці вирішили і варениками, зробленими місцевими господинями. На домашні смаколики, розповіли волонтери, військові чекають найбільше. А ще на дитячі листівки, яких традиційно вдосталь. Це і молодші класи, і старші класи. Вони разом, вони і малювали, і вірші складали. Вони такі вірші гарні писали на малюнках. Взагалі, дуже старалися ці дітки. До всього бійцям відправили дві машини – УАЗ та позашльоховик марки «Opel Frontera». Перша – подарунок від очільника Хмельницької облдержадміністрації, слугуватиме в основному для перевезень зброї та харчів. Друга, відремонтована спільними зусиллями подолян, стане надійним тилом. Вона бойова, бачимо, що хлопцям можна буде відкинути верх і стати захищати нашу Україну і нас усіх. Машина скоростна, збирали по крупінкам, проводили акції, робили все. І усі люди. Я хочу вклонитися всім нашій громаді Хмельниччини. Микола Пшик після ротації знову вирішає на схід. Боєць розповів, добровольцям у зоні АТО без волонтерської підтримки було б нелегко. Тож вдячні за постійну підтримку. Добровольчі батальйони виживають за рахунок тільки волонтерів. Це починаючи від харчування, одежа зимою, яка необхідна. Ну і харчі – це основне, що потрібно. Ну і транспорт, засіб для пересування. Низький вклін всім людям Хмельниччини, Хмельницька. І дякуючи таким людям, які організовують це, ще раз низький вклін і величезна вдячність від бійців 8-ї окремої роти.